Ось так, друзі, треба привчати корову. Натискаємо. Водичка наповнюється. І вона потім сама буде пити. Отак повну чашу наливаю. Вона починає сьорбати. Починає сьорбати. Сьорбати. А потім і сама натискає. І вже починає пити. Потім так ще раз їй. Наповнюємо. До повного наповнюємо. На, білочку. На, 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 на. На, білюша, на. На, білочка, на, на. А ну, пий, пий. Пий водичку, пий. Ну, це так трошки погрався, вона п'є, п'є. Ну, вона вже напилась, то я вже в кінці зараз так показую, щоб ви розуміли. При ній, як вона дуже хоче пити, вона потім побачить, буде сьорбати, упиратись, і буде все нормально. Вона спочатку боїться, коли воно чвіркається вода, так побаюється, побоюється, побоюється, а потім раз і починає пити, і все якби нормально. І отак повно випиває, якщо не розуміє, як воно працює, отак от, ну, самі її наливаєте, вона бачить, чує, а потім сама буде допивати. Для неї там зусилля таке легесеньке, щоб почала вода бігти. І от дивіться, наскільки міцна поїлка. Реально, нічого з нею не зробиш. Не знаю, хто каже, що вона ламається, все. Да, білюша? А ну покажи, як треба. Пий, чи ти вже? Та вона вже напилась. І отак от я закріпив. Отаким тут дошка, брусочок. А потім профілем отак з двох сторін закріпив повністю. І тепер сам шланг, вона ніяк його не зламає. Буде тепер натискати і пити. Напор гарний. Водичка швиденько наповнюється, тому поїлки класні, рекомендую. Так що працює все добре.